Веганам це відео категорично заборонено дивитися. Тільки подивіться, що у нас на досточці лежить. Це наша соковита буженінка. І зараз ми її наріжемо. А чому заборонено? Тому що тут така краса. Я м'ясна дівчинка, мені більше м'яско подобається. Ось тільки гляньте, яка вона всередині соковита. А також ж ми знаємо, що буженінка з задньої тазової частини свинки. А я іменно таку частинку я обожнюю. Ось так шматочок і будемо куштувати. Ну, неймовірно ніжно, соковито. Да, це воно. А хто хоче замовити, ми приймаємо замовлення на нашому сайті «Село та сало».